Ось це висотна новобудова в Ужгороді. Тут зведено вже майже 6 поверхів. Ще кілька днів тому роботи тут кипіли повним ходом, однак наразі працівників не видно. Пустує кран та інше обладнання. Нещасний випадок на підприємстві забрав життя одного з працівників. Чоловік впав з новобудови, тобто ще з будинку, який перебуває в стадії будівництва, з 4-го поверху, через те, що були порушені правила техніки безпеки. Вилучені всі документи з того підприємства, де працював цей чоловік, і їх буде передано на експертизу, яка, власне, і встановить, на якому етапі було порушення. Кримінальне провадження слідчі відкрили за статтею порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою. У свою чергу розслідують справу і представники інспекції праці. Однак для них наразі, кажуть, вся інформація закрита. Не знають ані імені роботодавця, жодної інформації і про загиблого. Встановлюємо, що це за працівник. Не знаємо ні прізвища, ні імені, ні нічого. Що він робив, в інтересах якого суб'єкта господарювання він працював, як він був працевлаштований, ми нічого не знаємо. Написали ми лист у Нацполіцію для того, щоб вони надали нам якісь вихідні матеріали. Щодо законодавства, при настанні нещасних випадків зі смертельним наслідком у роботодавця є доба, аби повідомити інспекцію праці про інцидент у письмовому вигляді. Однак наразі йде майже 3-я доба і жодної звістки. Для початку розслідування чекають допомоги від поліцейських і тим часом розповідають. Такі ситуації в країні не поодинокі. Ще одна актуальна проблема – жителі, як постраждалі, так і їх рідні не знають, як діяти в подібних випадках. Далі пряма мова. Якщо за цього працівника сплачується внески у фонд соціального страхування, відщеплення, ну зараз воно йде відщеплення у фонд соціального страхування, в такому разі працівник і його сім'я мають право на належну компенсацію згідно закону про загальнообов'язкове державне соціальне страхування від нещасного випадку. Разом з цим, якщо роботодавець залучав до виконання якихось робіт в своїх інтересах працівника без такого належного оформлення, тоді роботодавець несе відповідальність матеріальну, адміністративну. На даний час це 96 тисяч за такого працівника. Страх втратити субсидію чи то, до прикладу, стати помітним для військового призору. Плата частини зарплати в бюджет країни. Всі ці чинники спонукають людей до неофіційного працевлаштування. І нерідко жителі навіть не замислюються про наслідки. А в такому випадку претензій до роботодавця й бути не може, і раптом нещасний випадок, втрата здоров'я такому працівнику нічого не світить. Максимум – адмінпокарання для підприємця. Однак тут справа не тільки в небажанні працювати офіційно, а подекуди на свій страх і ризик. За таких умов працевлаштовують і роботодавці. І ніхто не відміняв такого чинника, як банальна відсутність бодай якоїсь роботи. Хоча в цьому напрямку нині відчутний позитив, принаймні в цьому переконують і в центрі зайнятості. В цьому році за відповідний період минулого року 200 закарпатців більше знайшло роботу саме у Закарпатті, як того року. Сьогодні ми маємо вакансії 10-15 тисяч гривень. Вони поодинокі, які потребують високопрофесійні кадри. Є проблема інша відтоку закарпатців для роботи за кордон. Повертаючись до конкретного випадку, то зважаючи на ситуацію, представники інспекції праці звертаються до рідних чи то знайомих загиблого. Нехай звертаються в управління Держпраці на Минайську 16, що їхній родич загинув, в кого вони, але нас зараз цікавить інформація, в кого він працював, щоб ми змогли згідно порядку, згідно чинного законодавства створити комісію по розслідуванню спеціальному. Наразі все, що вдалося дізнати журналістам М-студіо, загиблий був родом із села Вілятино, що на Хущині.